Всім привіт! Як завжди, радий вас вітати на своєму каналі Миргород Фішинг. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Сьогодні приїхав з другом Романом на вечірній сеанс, так би мовити. Він там щовником плаває, ну а я вирішив пройтися по кладочкам, спробувати свою рибацьку вдачу з берегової ловлі. Ну, в принципі, пару риб я піймав, так що може десь позручніше. Гарного вам перегляду, продовжуємо риболовлю. Так, комплектик мій готовий, а саме Rexar від Zemex з тестом 1242, зріст 2.03, катушечка Windrunner 4000 від Sennight, воблерок від Trident, копія на Balisong. Приїхали на озерце з Романом, Рома вже на човнику, а я ледацюга, мені впадло качати його, пройдусь пішком. Так що, ну, нам ні хвоста, ні луски. Гоу на вечірню риболовлю. Пробіжусь по кладочкам. Зараз що у нас там на годиннику? 17.50. Майже 6 годин, а ми тільки починаємо вечірній сеанс. Так, де тут перша кладочка? Перша кладочка. Повідець у мене тут флюр 0,74. Да, рівень водички впав. Це літо у нас із фрагментами африканської температури. Перший закид. Торжественно відкриваємо риболовлю. Та, полетів аж за горизонт. Який шнур тут намотаний, ви бачите на своїх екранах. Ні, то не я. Рома каже, що там уже плюхає, чи ти що піймав? Кажу, ні. Ну, значить, рибочка вже гуляє. Перший закид, багатообіцяючий, без риби. Якраз відбій тривоги, діло должно піти. Наступна кладка. Перша кладка мене проігнорила. Подивимось, а ця як себе поведе. Є, перша покльовочка. Зубаста порадувала. Така ще й непогана. Як тебе діставати? Так, не дергайся. Десь у мене є грибчик. Тебе перебрати треба.
Є. Зафіксував. Щучка влетіла. Дякую. Копія на рудру, така натуралка від Bear King. Чисто з цікавості подивлюсь, бачу, що вона не залікала. Грамів. Відпускаємо цю красуню. Пливи підростають і радують нас ще покльовками. Клас, вже не зря приїхали на вечірній сеанс. Спрацювала копія на рудру від Bear King, точніше від Осінні, чи воно там одна контора, не знаю. Ну, коротше, такий воблерок. Побачив, що мелоч тут така гресача із таким приблизно кольором. Ну і вирішив поставити приблизно схожу рибинку, якою кормиться щука в даній водоймі. Окей, може ще пощастить припаркувати кобилку гарну. Вирішив поставити такий сотку Trident, копія на балісон сотий. Може він ще піймає щучку. Є. Ще одна. Блін, вона єлі тримається там. Оп. І ще щукенція невеличка. Але ж щука. Та стій, зараз тебе відпущу з фоткою. Вже рибалочка мені подобається. Вечірня на пару годинок, а вже друга щучка. Невеличкі, але ж все одно задоволення. Біжи, рости. Ти така зелена, як жаба в натурі. Біжи. Відзначився ще один воблерок, сотка. Від Trident. Ну цей воблер робочий, я його як купив, так я в нього увірував. Він ловить дійсно гарно. Можу рекомендувати, хто в пошуках якогось такого робочого воблерка, то я думаю, він вас виручатиме. Є. Ні. Копія на балісон сотий. Може, і за те, що тут за тінь така, може тут щучка. Наче така непогана. Ух, ще одна. Це вже третя. І друга на цей воблерок.
Так, зважимо її зараз, цю красуню. Ну, здалося відразу, що така залікова, але лінійки немає, ну і кілограма в ній нема, так що відпускаємо, хай підростає. Якщо чуть не вискочила з лібріпом, біжи рости. Клас. Відзначився другою рибиною цей воблерок. Так що бачите, рекомендую вам. Гарний воблер, працює. Обов'язково його положіть до коробочки своєї. Ладно, ще закид на цій кладці зроблю і хорош мучить цю місцину. І так, три рибини з кладки. Це взагалі чудово. Суперово навіть. Наближається риболовля до завершення, в принципі, ще 2-3 кладки. Бистренько пробіжу, бо сонечко вже сідає за обрій. Може, ще вдасться піймати. Але вже і так задоволений риболовлею на всі 100%. Три рибинки піймати за доволі короткий відрізок часу. Що ми зараз маємо? 19:34. Так що нормально. За півтори години, ну хай трошки більше, три хвоста. Мабуть, пару закидів і буду закруглятись, бо вже темніє, вітер повністю стих, щіль такий, і видно, що мирна рибка гуляє, але, можливо, вона сама по собі гуляє, бо покльовок більше не було. Зараз буду вертатись до машини, там ще покидаю на тій кладці, де сьогодні непогано я відловився, ще там пару закидів, і будемо їхати додому. Подивимось, може там ще пощастить. Піймати. Сьогоднішній красунчик. Все, роблю останній закид на сьогодні і буду збиратись. Дякую всім за перегляд цього коротенького відеозвіту з риболовлі вечірній. Добавить мені якби нічого, ви все бачили. Підписуйтесь, кому цікаво. Також включайте дзвіночки, щоб не пропускати відоси, бо щось переглядів малувато. Розумію, що моя творчість, вона така, на любителя, як кажуть, але тим не менше. Є кому подобається, тож провірте, чи включені у вас дзвіночки. Також дякую за коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.